має 117-118 днів. Теж дуже щільна, покривні луски дуже щільні, збирається комбайном, довго зберігається. Коли повністю висихає, має отакий гарний, блискучий вигляд покровних чешуй. Того року деякі фермери з нашого регіону відправляли цю цибулю на експорт в інші країни, в Грецію, в Румунію. Були дуже задоволені результатом. Цибуля теж має потужну кореневу систему, стійка до всіляких стресів, дуже добре зберігається.